Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У Херсоні відбувся перший поетично-музичний фестиваль «Шафа-фест». На арт-просторі «Урбансад» поети у форматі «Вільний мікрофон» читали свої поетичні рядки і змагались у творчому батлі. Херсонські виконавці і виступали 13 рок-гуртів, виступили з каверами та авторськими піснями. «Шафа-фест» виріс з поетичної шафи – клубу літераторів, які збираються у кав'ярнях міста і читають свої віршовані прозові твори. «Шафа росте, і вона дуже сильно росте. За останній рік, якщо приходило 30-40 чоловік, то коли концертна програма, то до 100 приходить. І ми пішли на канікули, поети кажуть, давайте ще зберемося. Кажу, ну добре, буде фестиваль. І якраз «Урбансад» – це дуже таке місце, де можна проводити фестиваль. Тут багато місця, тут багато людей може бути. Тут дуже затишно і муза, мені здається, живе. Більше 20 поетів різного віку працюють у форматі вільного мікрофону. Завсідники поетичної шафи випробовують реакцію колег та глядачів на свою поезію. Читала сегодня, то, что греет душу, да, вот то, чем хочется поделиться. Очень много, конечно, стихов тех, которые вот все время думаешь, стоит, не стоит, поймут, не поймут. Вот, и вот что очень радует, что очень приятно, что здесь понимают. Вот, понимают, никто не осудит, все принимают, вот все аплодируют, все рады слышать. Ганна Щедловська з Дарівки, де громада піднялась і вимагає від влади забезпечити населений пункт водою. Вірш «Моя Україна» про наболіле. Аграрна, чорноземна, безпорадна, бо села вимирають без води, зневолена водночас і безвладна, їсть хліб без масла, з присмаком біди. Звучать вірші українською, російською, англійською. Валерія Єфремова виступає на «Шафа-фесті» у трьох іпостасях. Читає авторські поезії, виконує власні пісні англійською та співає кавери у рок-групі. Я пишу просто тексты на английском языке, и есть песня «Screaming Colors». Вот она, в принципе, о том, что свет и яркие цвета, вот они все внутри нас, и не нужно бояться это все высвобождать, высказывать, показывать и делиться своей энергией, своими эмоциями с окружающими людьми. У рамках заходу відбувся творчий батл. Всі охочі впродовж 60 секунд мали прочитати вірш кращого на «Шафа-фесті» визначили голосуванням. На фестиваль прийшли херсонці, яких цікавить поетичне слово та музика. Враження дуже цікаві, багато чого цікавого, вражаючого. Зранку приймав участь у розмалюванні стенду з друзями, тому дуже цікаво, дуже подобається. Перший поетично-музичний фестиваль тривав з 12-ї години дня до опівночі. Завершився виступами херсонських рок-гуртів «Старий мотив», «Нефершуй», «Скіфи», «Матроси Криголама». Я не модний, не гламурний, не бандит і не крутой. Я простой, обычный парень, не мажор, не голубой. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Наприкінці лютого мешканці селища Антонівка помітили на своїх паях невідому техніку. Людям пояснили, що з дозволу Антонівської селищної ради міняють старі чавунні зрошувальні труби на крапельний полив. На момент виходу сюжету господаря зрошувальної системи так і не було визначено. Не була встановлена і правомірність дій Антонівської селищної ради. Пайовики звернулись до нас з цією проблемою, і ми її відслідковували весь цей час. Це була єдина зрошувальна система, як українське, розвітлення були. Туди кусок, сюди прямо вже аж до сада пішла. І це. Вона була така, чи навіть на 10 сантиметрів більша в діаметрі. Я точно не пам'ятаю. Ви ж бачите, це навіть не металева, а чугунна труба, вона вічна. На теперішній час досудове розслідування в даному провадженні воно триває. Слідчим подано повторне клопотання про накладення арешту на труби, які були вилучені, так як рішенням Херсонського міського суду в поточному місяці було знято арешт, нами було поновлено повторне звернення з клопотання з метою накладення арешту. На теперішній час надійшли матеріали від Херсонської обласної ради.
Кому врешті-решт належить стара зрошувальна система і куди поділись викопані труби вартістю кілька мільйонів гривень, дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». Сьогодні у виставковій залі відкривається виставка робіт індійського художника Шрі Чінмоя. Телефоном ми поспілкувалися з організаторкою Наталою Мокрицькою. Художник создав абстрактні полотна, використовує в основному акрилові краски, які можна змішувати прямо на холсті. О своем творчестве Шри Чинмой говорил следующее. Я стараюсь пребывать во время работы в созерцательном настроении. Мой ум абсолютно пуст. Я стараюсь, чтобы он был как можно более спокойным и безмятежным. На відкритті виставки побуває наша Олена Проценка, і вже в найближчих випусках новин ми розкажемо про цю подію. Наступний випуск новин у 13:30, тоді ми з вами побачимось. Залишайтесь з нами, ранок на Скіфії триває.